Макар, якому в квітні виповнився рік, тягнеться до портрета дідуся Андрія Ковбасюка. Той загинув у Попасній за два дні після онукового дня народження, розповідає донька Аліна. Папа його дуже любив. Всі казали, що це копія дідушки. Макара день народження, папа не позвонив. І 21-го його вже не стало, а ми не знали про це даже. Аліна розповідає про батькове рішення йти воювати. Каже, саме привезла волонтерський штаб, дитячі речі сина для переселенців, а батько гуляв з онуком у парку. І тривога почалась, і він бачив, як діти тікають з площадки, маму їх хватають і шукають сховище. І все, він на наступний день пішов в воєнкомат, нічого нікому не сказав. Сказав мені вже, коли він вернувся з нього додому, зібрав речі, ішов вже з речима на автобус. А я за ним всю дорогу з тою коляскою волочусь і плачу. І він мене так обняв, і так вісок багато-багато раз цілує, а я просто стою, плачу, його навіть не обняла. Я ж не думала, що це буде останній раз, коли я його бачу. Аліну з 10-річного віку батько виховував сам. Тому, каже, навчилася і готувати, і лагодити сантехніку. Я це поняла тільки, коли його не стало, що... Все його життя крутилось навколо мене завжди. Папа спокійно завжди мив поли, посуду міг помити. Там, ну я, звісно, з дитинства знала, як починити тумбочку, як закрутити, де там щось розкрутилося. Сіфон під раковиною вибило напором. І поки чоловік мій щось то все позвонив до папи, я вже його сама зібрала. Тіло Андрія Ковбасюка, розповідає донька, могли й не привезти в Хмельницький з Дніпра, куди доправили після загибелі з Попасної. Каже, тільки завдяки волонтерам батька вдалося поховати в рідному місті. Мене знайшла волонтерша, яка цим займається, пані Наталя. Я буду їй до кінця життя вдячна за то. Вона 40 хвилин під моїм будинком, там де папа живе, говорила сусідами, щоб знайти якісь контакти мої. І коли вона прийшла, вона сказала, що треба терміново мені копію паспорта, тому що його хочуть хоронити як невідомого солдата там в Дніпрі. Андрія Ковбасюка поховали на Алеї Слави Хмельницькому як героя-захисника України. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.